19 жовтня у Дніпрі відбувся всеукраїнський юнацький турнір з дзюдо «Патріот». Змагання присвятили Дню захисника України. Участь в ньому взяли 146 учасників з різних міст віком 15-16 років. А господарі турніру – дніпровські юнаки – вибороли 15 нагород. Змагалися як новачки, так і спортсмени з досвідом. Найтитулованіший учасник змагання – дніпрянин Ростислав Бережний. Він – срібний призер чемпіонату світу по дзюдо серед кадетів 2019. А на турнірі «Патріот» юнак виборов золото. Також чемпіонами стали Віталій Пастушенко, Владислав Удод, Арчил Бігвова, Роман Крохмальов із Запоріжжя та дніпряни Кирило Манько, Ілля Клименко, Крістіан Хохлов. Загалом господарі відстояли право на 4 золоті, 3 срібні та 8 бронзових медалей.